Головну новорічну ялинку області відкрили на Кіровоградщині. На свято запросили близько 1,5 сотні дітей з Кропивницького та Олександрії. Серед них діти-сироти, діти з інвалідністю, з багатодітних сімей та діти учасників АТО. Для малечі підготувала святковий показ таємниці країни Мольфарії. На сцену вийшли до сотні юних артистів і танцюристів. Через новорічну казку чарівники Мольфари розкрили традиції українського народу, познайомили гостей з традиціями святкування Нового року у Київській Русі. Також дітей розважали аніматори, проводили з ними ігри та роздавали подарунки. Я віршики вчила. Морози, морози, зміниться ненавози, піде в зиму замикати, весну закликати. Подарунок дав. Про доктора. Беруть участь у нас близько 120 дітей у нашому заході, а з районів у нас буде 4 вистави для 4 сьогодні і завтра. Це під патронатом голови обласної державної адміністрації. Ми чекаємо всіх дітей з всієї Кіровоградщини. Це талановиті діти, це діти-сироти, діти з шкіл-інтернатів. Тобто філармонія завжди відкриває своє обійма, новорічні свята.